Міністерство освіти та науки України оприлюднило остаточний графік проведення ЗНО у 2020 році. Так, зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться з 25 червня по 17 липня. Відповідні запрошення будуть розміщені у особистих кабінетах учасників тестувань. Згідно з графіком, тестування відбудуться у такі дати. Математика – 25 червня, українська мова і література – 30 червня, фізика – 2 липня, іспанська, німецька, французька мови – 6 липня, англійська мова – 7 липня, історія України – 9 липня, біологія – 13 липня, географія – 15 липня, хімія – 17 липня. Результати основної сесії ЗНО з усіх навчальних предметів будуть розміщені до 29 липня на інформаційних сторінках учасників тестування. А от додаткова сесія запланована з 23 липня до 11 серпня, а результати буде розміщено до 14 серпня. Зареєструватись для участі в ній можна з 25 травня до 9 червня. Проводити тестування з усіх навчальних дисциплін будуть з дотриманням санітарних вимог, обіцяють в МОН, аби зменшити ризик розповсюдження вірусу. Держава піклується про безпечні умови проведення зовнішнього незалежного оцінювання, тому кожен учасник та інструктор буде забезпечений засобами індивідуального захисту. В пунктах тестування будуть обов'язково антисептики. Найважливіше – збереження здоров'я та життя наших дітей, випускників та педагогів. Вступна кампанія у цьому році розпочнеться у серпні. Так, для абітурієнтів на основі повної загальної середньої освіти реєстрація електронних кабінетів розпочнеться 1 числа. Прийом заяв та документів триватиме з 13 до 22 серпня для тих, хто вступає за результатами ЗНО, та до 16 серпня для вступників, що складатимуть іспити в закладі вищої освіти. Творчі конкурси та вступні іспити на місця державного замовлення будуть проводитись з 1 до 12 серпня. Надання рекомендацій для зарахування на бюджет відбуватиметься не пізніше 27 серпня, а подача абітурієнтами документів для зарахування – до вечора 31 серпня. А що ж до термінів проведення реєстрації на магістратуру для складання єдиного вступного іспиту та єдиного фахового випробування, то їх перенесено. Реєстрація триває з 12 травня до 5 червня та відбудеться онлайн. Водночас дати їх проведення залишаються незмінними – 1 та 3 липня відповідно. Марія Соловйова, Ярослав Кононенко, Харківські «Ізвістія».